На календарі 26 грудня розпочинаємо інформаційну програму «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Про що мова піде у сьогоднішньому випуску, дивіться коротко в анонсі. Представлення голови з новим керівником. Заключна сесія – важливе рішення для району. Святкова коляда. Як Закарпаття святкувала Різдво. 24 грудня виконувач обов'язки голови Закарпатської ОДА Олексій Гетманенко офіційно представив нових голів Перечинської, Великоберезнянської та Мукачівської РДА. Перечинську РДА очолив 28-річний Ігор Денисенко, Великоберезнянську – 30-річний Ігор Шніцер. І на сам кінець робочої поїздки Олексій Гетьманенко представив керівника Мукачівської РДА – 36-річного Олександра Радиша. Нагадаємо, напередодні Володимир Зеленський звільнив голову Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренко, як пояснив президент, за те, що не побачив в області жодних результатів. Мої колеги були присутні на представленні голови Мукачівської РДА, тож про плани нового керівника щодо розвитку району дивіться у сюжеті. Розпорядженням президента України від 18 грудня 2019 року номер 536/2019 РП призначено Радиша Олександра Ігоровича головою Мукачівської районної державної адміністрації Закарпатської області. Президент України Володимир Зеленський. Прошу привітати. 24 грудня у залі засідань Мукачівської РДА був справжній ажіотаж. Понад 200 людей зібралися, щоб познайомитися із новим керівником Мукачівської райдержадміністрації. Сподіваюся на одне бачення в питаннях розвитку району та спільну продуктивну працю. Адже мова йде про перспективу покращення конкурентоздатності району серед інших територій області та країни. Реформи, що відбуваються, потребують також і активності, гласності та змін у діяльності апарату та структурних підрозділів районної адміністрації. Серед головних критеріїв підбору команди будуть в першу чергу професіоналізм, самовдосконалення, чесність, незаангажованість та відкритість до людей. Новий керівник Мукачівської РДА у своїй промові подякував за довіру і закликав усіх присутніх співпрацювати задля стрімкого розвитку нашого краю. Так, проблеми транспортного сполучення вимагають покращення інфраструктурного клімату та розвитку туризму, а відсутність достойно оплаченої роботи сприяє відтоку громадян. Але бути європейцем – це також тісна транскордонна співпраця з соціальних та культурних проєктів, повне забезпечення якісної питної водою всіх жителів, можливість реалізувати споконвічний виноробський досвід та, звісно, бути господарем на своїй землі. На часі також впровадження такої необхідної адміністративної реформи. З вітальним словом звернувся до нового керівника та до присутніх голова Мукачівської районної ради. Молода, чудова, прекрасна людина, яка приходить у цей зал, хоче працювати з усіма нами, хоче допомогти нашому Мукачівському району в тих питаннях, які кладуться президентом України. Я думаю, що буде з його боку, будуть кроки на зустріч, ми завжди протягнемо руку допомоги, щоб район був дійсно на одному з кращих, один із кращих в нашій області. Також Олексій Гетманенко поділився про перспективні плани обласної влади на наступний рік, пріоритетом яких визначено ремонт траси Мукачево-Рогатин. На сьогоднішній день дорожній фонд області буде складати 1 мільярд 700 мільйонів. І майже більша частина цих коштів буде спрямована на дорогу Мукачево-Рогатин. Чому так? Тому що ця дорога повністю є основною на сьогоднішній день в Закарпатській області. І вона кардинально покращує рух людей всередині області. Потім будуть інші пріоритети. Дорожній фонд у нас складає на сьогоднішній день 406 мільйонів. В прошлому році було 276, тобто суттєво більше. Як відбуватиметься співпраця району та області і що вдасться зробити новому керівнику Мукачівської райдержадміністрації, покаже час. Правоохоронці перевіряють факт підкупу виборців на Закарпатті. Працівники Мукачівського районного відділення поліції виявили, що у селі Стребичово у день виборів до ОТГ роздавали церковні календарі з символікою однієї з політичних партій.
У ході моніторингу мережі інтернет було виявлено інформацію про ймовірний підкуп виборців. Зокрема, автор допису стверджує, що 22 грудня, у день голосування на місцевих виборах до ОТГ села Горонда Мукачівського району, у церкві села Стребичово, вірникам роздавали церковні календарі із символікою, схожою на символіку однієї з політичних партій. Цю подію зареєстрували в журналі єдиного обліку. Її правова кваліфікація наразі визначається. Перевірка за цим фактом триває. Правила надання субсидій цієї зими змінювати не будуть. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук виключає перегляд правил надання субсидій. Про це він повідомив в ефірі одного з українських телеканалів. За словами прем'єра, цієї зими субсидії, які вже призначені, скасовуватися або переглядатися не будуть. Тим, кому призначено субсидію, протягом цього сезону її не втратять. У нас є параметри, за якими людині можуть призначати або не призначати субсидію. Звичайно, якщо людина стає такою, що отримує право на оформлення субсидій. Тим, кому вже призначено субсидію, вони гарантовано її отримують. Також для цього немає проблем з коштами державного бюджету, заявив Гончарук. За 4 роки роботи загальної системи торгів «Прозоро» економія сягнула 100 мільярдів гривень. Про це повідомив міністр економіки Тимофій Милованов. У грошовому еквіваленті найбільше заощадили в Київській, Львівській, Дніпропетровській, Харківській та Одеській областях. Це значною мірою пов'язано з більшою кількістю державних установ у цих областях та, відповідно, більшим обсягом закупівель. Близько 90% зареєстрованих підприємств «Прозоро» – малий та середній бізнес. За цей рік в системі зареєструвалося більше ніж 50 тисяч підприємців. Прийняли головний фінансовий документ району на 2020 рік. У Хустці відбулася заключна цього року сесія районної ради. Які ще питання піднімали на засіданні, дивіться у сюжеті від наших колег з РТК «Хуст». Розпочалась остання в цьому році сесія Хуської районної ради трохи незвично. Через поновлення в єдиному реєстрі голів місцевого самоврядування Олександра Пацкана на посаду керівника Хуської районної ради. Це викликало певне невдоволення більшості депутатського корпусу, через що, обравши головуючим на засідання Віктора Сабодаша, першим питанням депутати прийняли рішення вже вчергове звільнити Олександра Пацкана з посади очільника районної ради і призначили нові вибори, в результаті яких головою був знову вибраний Юрій Іванчо. Далі сесія пішла в конструктивному руслі. Спільнота Хуського району може бути спокійна. Нам вдалося із великими зусиллями, правда, але все-таки вдалося затвердити бюджет на 2020 рік, тому всі державні установи, всі комунальні установи будуть функціонувати у звичайному режимі, всі достануть відповідні кошти на заробітну плату, на енергоносії. Життєдіяльність району у 2020 році буде стабільною. Це архіважливо було провести дану сесію, тому що це є забезпечення заробітними платами, прийняття бюджету на новий бюджетний рік. Забезпечення заробітними платами – це працівники охорони здоров'я, забезпечення адміністративно-господарського персоналу, який міг би не отримати зарплати, і забезпечення енергоносіями закладів відділу освіти, поза як вони вже і боргують перед енергопостачальними компаніями, і це відобразиться на якості надання освітніх послуг. Саме так, незважаючи на певні сесійні перипетії, районним депутатам вдалося прийняти головний фінансовий документ району на 2020 рік. В кінці робочого дня ми дізналися, що невідомо як були внесені відомості до єдиного реєстру відносно того, що головою ради є Пацкан Олександр Михайлович. Ця епопея триває давно, депутати сказали своє слово, більша частина, дві треті депутатського корпусу не підтримують його перебування на цій посаді, підтримують діючого голову районної ради Іванчо Юрія Олексійовича. І, власне, учора в авральному режимі випрацьовували механізм, як рухатися, як забезпечити функціонування району, адже на сьогоднішній сесії ми мали розглянути 56 питань, зокрема і внесення змін до чинного рішення про район, бюджет, аби забезпечити виплати заробітних плат, енергоносіїв і прийняття бюджету на 2012 рік, тобто документу, за яким буде жити весь район у 2020 році. Наступного разу депутати Хуської районної ради зберуться на сесійне засідання вже на початку січня.
На Бергівщині знайшли врізку в нафтопровід. Працівники поліції встановили, що між селами Балажер та Велика Бигань у полі на відстані 400 метрів від головної дороги працівники охоронної служби товариства з обмеженою відповідальністю виявили врізку в нафтопродуктопровід на глибині до 1 метра. Також було зафіксовано, що відбір нафтопродукту не здійснювався, витоку нафти немає. Усі обставини правопорушення з'ясовують слідчі. Вартість тютюнових виробів в Україні буде підніматись до 2021 року. Ціни на цигарки будуть підвищуватись незалежно від типу тютюнових виробів, у тому числі зросте вартість електронних цигарок. Про це повідомляє сайт парламенту. Як йдеться в прийнятому законопроєкті, тепер за пачку звичайних цигарок січня 2020-го доведеться віддавати майже 23 гривні в акцизу, а за пачку цигарок, які застосовують в електронних пристроях для куріння – 24 гривні. Законопроєкт пропонує підвищити ставку акцизного податку на цигарки у 2,5 рази. Ціни можуть злетіти до 80-100 гривень за пачку. До того ж, є ризик, що ухвалення закону спровокує істотне зростання контрабанди. Рятувальники допомогли американцю, який заблукав при підйомі на Говерлу. Турист подзвонив у ДСНС та повідомив, що зранку вийшов зі спортивної бази «Заросляк» на Говерло. Але заблукав і не може самостійно зійти. На його пошуку відправили 6 рятувальників. Вони підтримували з туристом мобільний зв'язок. По обіді американця знайшли та допомогли зійти з гори. Його стан задовільний. В Ужгороді в одному з готелів викрили звітницю, що підшуковувала знайомі повії клієнтів через інтернет. Правоохоронці з'ясували, що 22-річна звітниця з Виноградівського району підшуковувала клієнтів для своєї знайомої 22-річної ужгородки через інтернет-мережу. За послугу звітництва та утіх обидві одержали від клієнта по 100 доларів винагороди, але були викриті поліцією. На саму повію були складені адміністративний протокол за заняття проституцією, а гроші вилучені. Закарпатські прикордонники виявили у Бузику групу в'єтнамців-нелегалів. Ввечері 25 грудня прикордонники Чопського загону затримали групу громадян В'єтнаму, які перебували на території України понад дозволений термін. Правопорушення виявили у пункті пропуску «Малий Березний». Іноземців перевозив до Словаччини громадянин України. Під час перевірки документів прикордонний наряд виявив, що усі 5 громадян В'єтнаму, що перебували в мікроавтобусі, перевищили термін перебування на території нашої держави. Відповідно до їхніх віз, вони повинні були виїхати з України ще у жовтні. Окрім того, під час вивчення документів в Азійці виявили польські візи, які містять ознаки підробки. Виноградівські правоохоронці встановили особу чоловіка, який пошкодив смітники в центрі міста. Під час моніторингу мережі інтернет працівники поліції виявили відеозапис, на якому невідомий чоловік умисно пошкодив смітник в центральній частині Виноградова. За цим фактом поліція одразу розпочала перевірку. Особу чоловіка встановили, ним виявився 33-річний мешканець села Велика Копаня Виноградівського району. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини неправомірних дій чоловіка та мотиви його вчинку. У Мукачеві відбулась перша виставка молодого художника Тимура Савченка. Митець пише картини у стилі поп-арту, кубізму та комізму. Залишили слід у його пам'яті і часи, які він провів на сході країни. Більше про творчість молодого художника у матеріалі моїх колег. Тимур Савченко – художник, який опанував мистецтво малювання самотужки. Нещодавно відбулася перша виставка його картин. Я хочу сказати, що ця виставка проводиться вперше. Це виставка, назва виставки «Ривок». Тобто це такий прижок вперед. Тобто він малює вже з 2010-го десь року почав там якісь краєвиди теж, такі пейзажі. Але потім в його бачення трошки змінилося, і він почав уже абстракцію більше малювати, кубізм. Тобто в нього завжди оця творчість, вона перереформовується. Більшість робіт на сьогоднішній виставці виконані у стилі поп-арту та кубізму. Ну, останнім часом я почав активно працювати з темою поп-арту. Стиль, який поєднує щось сучасне, якусь сучасну ізюминку, якийсь сучасний сюжет, як на мою думку. Пан Тимур вже змалечку знав, що він людина творча, адже ці гени передавалися в його сім'ї із покоління в покоління. Батько мій гарно пише, малює, син так само. Я думаю, чому б і ні?
Тобто, ну, скільки ще того життя треба, хочеться тобі малювати. Взяв, вийшов, те намалював чи те намалював. Намалював щось в стилі кубізму, намалював щось в стилі поп-арту, щось в стилі абстракції. Тобто, головне, щоб були яскраві фарби. Тобто яскраві кольори, вони завжди людину налаштовують на позитив. Представлені на виставці і картини наймолодшого художника у цій родині. Мене мій тато надихає на різні картини. У мене є 4 картини. Перша картина – «Святий-святий Миколай», друга – «Майнкрафт», третя – «Монстр», а четверта – «Редбол». Проте на виставці були виставлені картини не лише позитивного змісту. Тимур Савченко воював у зоні АТО, і ті часи залишили слід не лише у його пам'яті, а й відобразилися у творчості митця. У тих картинах зображені мої, ну, відчуття, мої емоції, мої переживання, які я особисто пережив на тій війні. Де я побачив, коли люди одні одного не знають, але в скрутну хвилину один одного можуть, ну, прикрити собою, щоб зберегти життя. От, ці картини присвячені більше їм. Підтримати пана Тимура у такий важливий день прийшли рідні, друзі, колеги та хороші знайомі. Кажуть, що ці картини не залишать нікого байдужими, і талант художника помітили вже давно. Я була просто вражена його запрошенням, чи в нього є такий талант, чи він художник-абстракціоніст. Чесно кажучи, мало є таких талановитих людей в місті Мукачеві. Що стосується картин, мені сподобалися картини. Це про війну і про мир над головою. Оці дві картини. Найбільше мені сподобалася ця картина. Там, де Тимур душить свою супругу. Ну, вона дуже цікава. Там вона не містить злого такого змісту, а така сучасна. Це ми зображені, да, в цьому же комізмі, який зараз він розвиває у своїй творчості. І може хтось подумає, що тут якась зображена жорстокість, бо ніби він мене душить. Да? Але насправді тут зображена любов, так? Як ми не завжди ласкаво там торкаємо один одного, а деколи ми якось сміємось, да, з пристрасті, сміємось один з одного. Да? Хтось може зрозуміти кожен по-своєму, але тут насправді є любов. На досягнутому Тимур Савченко не збирається зупинятись. У планах митця підкорити своєю творчістю не лише Україну, а й усю Європу. 25 грудня католики всього світу, також протестанти, послідовники англіканської церкви і ряд православних, що слідують за григоріанським календарем, відзначили Різдво Христове. Папа Римський Франциск очолив вночі урочисту літургію у базиліці Святого Петра, що у Ватикані, яка транслювалася у прямому ефірі по всьому світу. Різдво – одне з головних християнських свят, що відзначається на честь народження Ісуса Христа у Віфлеємі. Папа Римський Франциск у середу опівдні звернувся до вірників, присутніх на площі Святого Петра, до всіх людей доброї волі з традиційним посланням «Урбі ет орбі». Понтифік закликав до врегулювання конфліктів в Африці, на Близькому Сході, в Латинській Америці та в Україні. А також побажав усім світла Спасителя та розради. Як проходили святкові богослужіння у закарпатських храмах та як вірники відзначали цей особливий день, дивіться у наступному сюжеті. З 2017 року в Україні Різдво Христове офіційно відзначають двічі – одне 25 грудня, а інше 7 січня, відповідно за григоріанським і юліанським календарем. Вибір дати залежить від релігійних уподобань та сімейних традицій. Однак суть Різдва від дати святкування не змінюється. Тисячі вірян йдуть до церкви в цей час, аби прославити народження Сина Божого Ісуса Христа. Церква святкує ту саму таємницю втілення Божого Сина. Нічого ніби не змінилося. Церква нагадує нам знову і знову, що Бог постійно приходить. Бог постійно народжується в нашому житті, народжується в нашому серці. Я взагалі не римокатоличка, я греко-католичка, але моя мама була римокатоличкою. У нас у Закарпатті це абсолютно не дивно, що всі родинні зв'язки дуже тісно переплутані, перемішані. Це свято, нове відчуття, з'явлено, народився Син Божий, наш Спаситель. Хоча сніга нема, настрій не трошки не дуже зимовий, але на душі дуже добре.
Для мене це дуже велике свято, відродження душі. Збираємося на цю спільну молитву, щоб значимість цієї молитви була більшою, перш за все за мир в нашій країні. Ну що може означати? Це превише всього, це Рождество нового життя, нового буття, ну це дуже велике свято, ми релігійні люди і ми святкуємо. Різдво – з'єднання сім'ї, коли всі дарують один одному подарунки. Готуючись до світлого свята народження Ісуса, чимало вірян дотримуються строгого посту, останній день якого припадає на святвечір, перед день Різдва. Ввечері 24 грудня, після сходження першої зірки, сім'ї збираються за святковою вечерею, яка складається з 12 пісних страв. Мукачівці поділилися традиціями святкування Різдва у їхніх родинах. Моя мамка, вона завжди на святий вечір робила бобальки. Це не кутя, це саме бобальки. Це такі з тіста зроблені такі, якби довгі такі палочки, вони ріжуться, туди молоті горіхи, мед, масло, молоко. І це завжди мамка нам давала, коли ми приходили до неї в гості. Ну, з дитинства це пам'ятаю. Ну, на жаль, я зараз одна тут, але я вам хочу сказати, коли ми накривали на стіл, на Різдво, то ми обов'язково солому туди підкладали, з катертиною накривали, 12 страв мало бути, і мама, її вже, на жаль, нема зараз в живих, але вона ділилася нами оплаткою. Ми готуємо страви різні, складуємо ялинку нашу разом і граємося з нашою малою Вікою. Варто пам'ятати, що головне у святі – не гучні гуляння і зустрічі з друзями, а духовне піднесення. Адже Різдво – це єдність з Богом, таємниця Його втілення і присутності в нашому житті. Закарпатська коляда лунала 25 грудня біля одного з торгових центрів Ужгорода. Гості свята мали можливість зануритися в атмосферу колоритного закарпатського дійства. На сцені виступали дитячі та дорослі творчі колективи з різних куточків краю. У ярмарковому містечку частували різдвяними стравами, напоями та смаколиками. Наймолодших чекали майстер-класи, конкурси, різні розваги, а також фотозона. Більше розкаже Ірина Ковальчук. Колядники, вертепи, творчі дитячі та дорослі колективи та пересічні закарпатці з різних куточків краю колядували, вінчували і щедрували на різних мовах – українською, угорською і словацькою. Ужгород поринув у атмосферу закарпатського Різдва. Ми в таких зимовому традиційному закарпатському убранні будемо виконувати стародавні закарпатські колядки, тропар закарпатський, Рождество Твоє Христе Боже нас, Христос рождається. Ну і, звичайно, не обійдеться без всесвітньо відомого Щедрика Миколи Лентовича. Ми граємо в Бетлегем і ми двоє з ним ангели. Ми приїхали з села Сторожниця, приїхали виступити на цьому чудовому концерті, щоб вшанувати традиції закарпатські. Представляємо Бетлегем. Я пастир, а вони два чорта. Бажаю всім людям веселого і щасливого Різдва і Нового року. Ярмаркове містечко розгорнули біля одного з торгових центрів Ужгорода, де гостей пригощали різдвяними і традиційними закарпатськими стравами, напоями, смаколиками, облаштували фотозону, подбали і про наймолодших, провели майстер-клас з майстрування янголів, а для дорослих – конкурси та різні розваги. Одним словом, влаштували справжнє свято. Свято дуже гарне, діти щасливі, вони зробили майстер-клас, зробили ангелики, такий відчувається різдвяний дух. Ми дуже задоволені, спеціально йшли на це свято і хотіли дітям показати, як на Закарпатті колядують, бо ми самі не місцеві, але вже живемо 3 роки тут і дуже ми задоволені цим святом. Треба передавати, щоб діти знали, щоб переходило з покоління в покоління, як те, як нам батьки передали, так ми передаємо і внукам, дітям, внукам. Дуже гарно, все подобається. Бажаємо всім гарних свят, Божого благословення. Закарпатська коляда – це нова традиція, яку започаткували в Ужгороді.
Сьогодні ми ставимо ту фішку, яку вимагають і гості міста, туристи вимагають, ну і, власне, та частина громади, яка сьогодні святкує велике свято. А оскільки буквально півтора кілометра кордон з Євросоюзом, то це обов'язкова галочка, відмітка для нас, закарпатців. А в іншій локації відбувається середньовічна реконструкція Різдва. А там варять, кують, шиють, гадають, відпускають гріхи, тому Різдво в Ужгороді прийшло. Свято планують зробити ще більш масштабним, щорічним і традиційним, аби всі знали, що 25 грудня кожного року в Ужгороді будуть відзначати Різдво колоритно та у кращих традиціях краю. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Ялинковий бізнес – ціна новорічного дерева. Позачергова сесія – депутатське рішення. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Хай вам щастить!